росіяни зараз почали здійснювати незаконну зупинку, догляд кораблів, які прямують в українські порти на Азовському морі, причому як українського, під українським прапором, так і іноземні кораблі. Ми бачимо, що це робиться для того, щоб заблокувати порти України на Азовському морі, здійснити ескалацію напруги, не виключено робити військову операцію, атаки на Маріуполь, де здійснюється експорт продукції чорної металургії України, атаки на інші порти Азовського моря. Тому зараз виключно важливість має боєздатність і боєготовність Військово-морських сил України і взаємосумісність, інтероперабіліті з нашими партнерами, союзниками з країн-членів НАТО і союзниками по безпеці в Чорноморському регіоні.